До інших повідомлень. У ці хвилини у Печерському райсуді Києва мають розпочати слухання у справі Михаїла Саакашвілі. Під будівлею зібралися прихильники колишнього очільника Одеської області. Охорону суду суттєво посилили. За порядком стежить 250 правоохоронців. Прокурори просять для Саакашвілі запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з електронним браслетом. Нагадаю, політика звинувачують за трьома статтями – замах на злочин, злочин за попередньою змовою з групою осіб, сприяння учасникам злочинних організацій. Раніше генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що Саакашвілі за гроші бізнесмена Сергія Курченка організував акції протесту, аби захопити владу в Україні.